Минулими вихідними пройшла чергова нарада, присвячена спасінню молочного лиману. Участь в ній взяли представники обласної влади, керівництво Якимівського району, риболовецькі підприємства, природоохоронні структури та народний депутат України Євген Балицький. Головним питанням порядку денного стало уточнення переліку дозвільних документів для масштабного розчищення з'єднувального каналу та подальшого алгоритму дій, спрямованих на відновлення повноцінної діяльності водойми. Очолив засідання перший заступник голови Запорізької облдержадміністрації Григорій Самардак. Щоб визначити основні завдання з порятунку молочного лиману, обласний керівник вислухав думку всіх сторін, зацікавлених у відновленні водойми. Так, голова Якимівської райдержадміністрації Анатолій Блоха разом зі своїм першим заступником Віктором Казимиренко розповіли про ситуацію з оздоровленням дітей на березі молочного лиману. На жаль, в даний момент вона невтішна. Зараз, скажем, добрая половина детских оздоровительных учреждений уже находится в таком состоянии, что без капитальных вложений их практически поднять на ноги невозможно. А несколько оздоровительных учреждений бывших, они уже разобраны и разведены на ассортивный материал. В том году работало 7 детских оздоровительных. На сегодняшний день 4 только изъявили желание и участвуют в тендерах для того, чтобы завести детей, то подохнули. Это те 4 осталось, которые сами построили бассейн. Голова Кирилівської селищної ради Іван Малеєв підкреслив, що пересихання лиману завдає неприємностей і його громаді, і численним відпочиваючим Азовського курорту. Я хотів би підчеркнути, що перше – це риборозведення, раз, сьогодні його нету, да? Молочний лиман вмирає. Второе. Все, наверное, кто отдыхал в том году на Косипирисе, слышали зловоние, которое шло от лимана. Это то, что Андрей Александрович сказал, 90% промиль соленость лимана. То есть умирает все живое, лиман просто воняет. Люди жалуются, отдыхающие жалуются. Третье, я считаю, не самое страшное для Кирилловки, это проблема берега на сегодняшний день, о которой мы, кстати, не говорили, но следующее. Когда мы начали обращаться в институты, по вопросу берегоукрепления, то, как правило, все институты заявляли о том, что вы решите сразу проблему с промойной. Почему? Потому что основное течение восточного ветра, которое разрушает берег по Кирилловке, течение будет уходить в лиман, и уже остаточное течение не будет так разрушать берег самой Кирилловки. Також були заслухані представники риболовецьких підприємств. Генеральний директор товариства «Бриз» Сергій Матвієв висловив думку, що рибалки готові допомогти у відновленні функціонування лиману. Також він розповів, що бажано розчищення промойни закінчити до 1 травня або хоча б до середини місяця, тому що саме в цей час риба заходить на нерест в лиман. Все залежало від температури. Работала лиман, риба чувствовала эту теплую воду, которая проливы отливы, когда выходила, она заходила на нерест, именно на соленую теплую воду. Не растилась, выходил малек, личинкой выходил, сотни миллионов азов пополнял на эту норку. По завершенні заходу народний депутат України Євген Балицький розповів, що нарада допомогла визначитися з основними завданнями по розчистці з'єднувального каналу на найближчий період. Ми віддаємо себе відчуття тому, наскільки це важливо, наскільки це серйозна проблема. І те, що сьогодні громадські організації займаються самостійно розчисткою при підтримці обласної адміністрації, звісно ж, буде легше гораздо вирішити ці питання. І сьогодні обозначені були чітко дати, коли риба має піти на нерест, обозначені дати, за скільки ми повинні, ну, примерно, учитывая погодні фактори, учитывая сьогоднішню всю ситуацію рози вітров, ми розуміємо тепер, якому числу необхідно це закінчити. Це перше. Второе, важливо, щоб ми по часу розуміли, за скільки буде наповнюємо зеркало, щоб не сорвати сезон для піонерських лагерей. Це теж дуже важливий момент. Ну і, звісно ж, сезон, учитывая сьогоднішню ситуацію в країні, це курортний сезон Кирилловки, тому що, зрозуміло, що в Крим таке кількість людей не поїде, і поїдуть в Кирилловку. Нам треба все зробити для того, щоб наші жителі, жителі нашої країни могли ефективно відпочити на берегу Азовського моря, і, відповідно, ну, Кирилловка має заробити. За словами народного обранця, незважаючи, що погода не завжди дозволяє розчищати промойну на повну силу, роботи не припиняються.
Також він висловив впевненість, що основна частина з'єднувального каналу буде розчищена до середини травня. Дев'ятого квітня відбулося чергове навчання сільських та селищного голів. До плану заходу увійшло 7 питань. Та найбільше уваги з-поміж них було приділено заходам щодо збалансування місцевих бюджетів. 27 березня був затверджений закон України про уточнення державного бюджету, після чого прибутки та видатки районних та сільських бюджетів істотно скоротилися. Про це повідомила начальник районного фінансового управління Наталя Супрун. Доходи первого кошика, які йдуть в расчет дотації, в цілому по Мелітопольському району уменьшаються на 2 мільйони 456,9. По районному бюджету уменьшаються доходи на 1 мільйон 639,2 і по сільським бюджетам доходи уменьшаються на 817,7. Дотація, яку нам давали, нам ізначально давали 83,915 дотація на район. Сейчас дают 82,095,9, то есть на 1 819,1 уменьшается дотация. Итого, общая сумма объема, которая уменьшается по Мелитопольскому району, составляет 4 276 000. Уменьшается как доходная часть, так, соответственно, уменьшается и расходная часть. Як наслідок, будуть скорочені видатки у всіх галузях району. Найбільше це торкнеться освіти та соціального захисту. Що ж до соцзахисту, то там планують скорочення молодіжних програм, виплат по терцентру та соціальній роботі. Підвищення зарплатні працівникам бюджетної сфери поки що заморожуються. Наталя Супрун зазначила, що в багатьох сільрадах в розрахунках річного бюджету зафіксовано дефіцит зарплатні. У нас тяжелое положение в Вознесеновском сельском совете, где-то в среднем 3 месячных фонда не хватает. В Мартвиновском сельском совете не хватает 3 месячных фонда. По Мирнинскому поселковому совету 1 месячный фонд. Значит, Новинский, Новобогдановка обеспечены. Новогородковский сельский совет не хватает где-то полгода заработной платы. Новомиколаевка где-то порядка 3 месячных фондов. Новофилиппов порядка полгода не хватает заработной платы. Поляновка где-то в среднем не хватает 1,3 месячного фонда. Промень с учетом уточнения не обеспечивают себя заработной платой. Светлодолинск не хватает где-то в среднем 3 месячных фонда. Семеновка у них тут по культуре, по терпению где-то в среднем 3 месячных фонда. Фруктовский сельский совет тоже где-то 3 месячных фонда не хватает. Також для збалансування місцевих бюджетів розроблено відповідне розпорядження в райдержадміністрації. Наталя Супрун зазначила, що вони дублюють те, що прописано в бюджетному кодексі. Зокрема, згідно розпорядження, виплати по зарплатні повинні проводитись у повному обсязі. А от про заповнення вакантних місць та збільшення штатної чисельності доведеться забути. Також начальник районного фінансового управління наголосила на необхідності раціонального розподілу коштів. У мене є сільські совети, ну, на жаль, сьогодні не всі присутствують, у яких заробітна плата по апарату управління обеспечена 100% з надбавками, а зато соціальна сфера не обеспечена на багато місяці. Під час навчання присутні обговорили хід підготовки до проведення позачергових виборів президента та зміни в законодавстві щодо єдиної системи цивільного захисту. Також були заслухані представники різних установ та організацій, які запропонували сільським головам співпрацю в питанні розвитку територій. Таврійському державному агротехнологічному університеті обрали королеву 2014 року. 10 претенденток з усіх факультетів вишу змагалися за це почесне звання. У цей день, 10 квітня, глядачі стали свідками яскравого шоу, яке для них підготували претендентки на звання королеви університету. Дівчата продемонстрували різноманітність образів. Вони приміряли українські національні костюми, стильні образи повсякденного одягу і розкішні вечірні сукні. У перервах між виступами глядачів розважали творчі колективи університету.
Апогеєм вечора став конкурс талантів, в якому учасниці дивували глядачів своїм художнім арсеналом. Дівчата демонстрували запальні танці, відеопрезентації, виконували пісні і навіть ділилися кулінарною майстерністю. На превеликий жаль чоловічої частини залу, конкурс купальників цього року не проводився. Вітав і нагороджував красунь ректор ДАТУ Володимир Кюрчев. Сьогодні в нашому університеті праздник, знаковий день. Год ждут наші сотрудники, наші студенти. Праздник міс університет. Сьогодні він состоявся. Звісно, праздник ждут наша мужская половина університету для того, щоб воочию убедиться, що наші дівчинки самые красивые. Журі оцінювали таланти та вміння конкурсанток, сценічну майстерність, артистичність і, звичайно ж, красу. За підсумками конкурсу, першою і другою віце-міс університету стали Катерина Тимчук та Жанна Черевко, відповідно. Корону переможеці журі конкурсу присудили представниці факультету агротехнології та екології Анастасії Калиці.